Футболу будь-яку погоду. Давай, давай, на троїх! Рабіжи, пробрасывай, да! Простріл дай! Держи, не можу, марки до тебе! Марки до тебе! Марк идет! Ой, молодец! Ой, молодец! Красавцы! Это за толстую называется! Хорош, Марк! Уже так гол забили, ну что, тренер доволен? Да, очень, очень сильно доволен. Забитый гол нужен был. Погода дает нам играть. Ближе, Илья, да, спокойнее, спокойно, Вовочка. Ось такая, да. Снігову погоду, снег такий потужний сьогодні в ріжних плавнях, але він не заважає грати і перемагає «Гірнеекспорт» 2010 із рахунком 1-0 на останніх хвилинах. М'яч забив Марк Шкурін. Вітаю усіх із грою та із таким першим снігом. Останні хвилини і фінальний свісток, і матч завершено. Так, як вам гра сьогодні? Сьогодні, ну, мальчики достатньо хорошо грали, хотілося б, звісно, краще, як звичайно. Ну, я думаю, що немножко після вчорашнього, після вчорашньої гри проти 2010 року вони устали. Поэтому, ну, как бы, маємо, що маємо. Тому нема провідних ще футболістів. Я доволен. Доволен, що вони грають. Зраділи гол на останніх хвилинах. Хто забив? Зраділи голову. Я? Давай. Не буду лукавить, приємно, коли парні забивають гол. Як ваше там здоров'я? Виздоравлюваю. Що трапилося? Радують, що це професіональна травма футболіста. Горжуся цим. Перша? А? Перша така травма. Да, перша така травма. Ну, вже сказали в паспорт смотреть. Бажаємо здоров'я. Спасибо.